Психологи мобільної бригади Дружківки сьогодні провели групове психологічне заняття з вихователями закладу дошкільної освіти «Червона шапочка» у Торецьку. Такі заняття тут психологи проводять з вересня 2018 року. Мобільна бригада міста Дружківка працює в рамках проєкту «Психологічна підтримка осіб, які постраждали внаслідок конфлікту в Україні». За підтримки громадської організації «Психологічна кризова служба», за підтримку уряду Німеччини – Maltesir International та психологічної кризової служби Києва. Подробиці дивіться в сюжеті. У кого-то спочатку чувства, у кого-то спочатку поведіння, а у кого-то спочатку мислі. Вікторія Сидоренко проводить групове психологічне заняття. На ньому 5 вихователів дитячого садка «Червона шапочка». Анжеліка каже, такі заняття допомагають розслабитися. З самого першого початку нашого заняття ми писали анкети, де записували наші побажання, які ми хотіли би здійснити, але не так срочно. Ну, і на цій же тижні в суботу я вже зробила все те, що я там записала. Такі заняття з жовтня відвідали 20 працівниць дитсадка, каже завідуюча дошкільного закладу Наталя Колотницька. Ми знаходимося у такій зоні, яка потребує психологічної підтримки. І я вважаю, що ці дівчата дуже допомагають і постійно дають свої поради, дають настави на те, що як вийти з якоїсь там ситуації. Також мені допомогли, я вже по-другому дивлюсь на ситуацію, на інші ситуації, які в мене до цього викликали такі емоції, там конфліктні ситуації. Фахівці мобільної групи проводять для вихователів дитсадка як групові психологічні заняття, так і індивідуальні консультації за запитом. Приємно, коли ти приїжджаєш на наступний день, там, наступного тижня і бачиш, що це не просто було розповідь як міні-лекція, а що людям це допомогло і вони використовували це в своєму житті і допомагає їм спекатись стресу. Он приходит с запросом, и мы работаем по этому запросу. Это немножечко другое. Если здесь групповая работа идет, 5 занятий, которые идут структурно, то у меня по запросу это может быть любая тематика, это может быть и утрата, это может быть какие-то конфликты, это может быть любая тематика запросов. Мобільна група Дружківки в прифронтових містах та селах працює 1,5 року. Працювали у Торецьку, Верхньоторецькому, Курдюмівці, Мар'їнці, Красногорівці, Максимільянівці, Георгіївці та селищах Костянтинівського району, які розташовані поблизу лінії розмежування. Спеціалісти проводять онлайн-консультації з надання допомоги при безсонні, тривозі, паніці, вживанні алкоголю, при нав'язливих думках, бажанні зашкодити собі або іншим, спалахах гніву, апатії тощо. Також у рамках роботи проекту діють курси з першої до медичної допомоги. Сергій Окишев, Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на ЮА Донбас.